случае міністра, після двох страйків, я зустрічався з міністром Пивоварським, міністром інфраструктури. Там також і міністр не знає, і не знають у Крадодорі, ще не визначена конкретно, як повинна пройти реорганізація дорожньої галузі. А саме реорганізація облавтодорів і служб автодора, тобто Укравтодора, і є ДАК, автомобільні дороги України. Він буде ліквідовуватися, але зараз на зимовий період в такій структурі, як є, вони хочуть зберегти для того, щоб перезимувати зимовий період. Десь весною ще десь допрацюють законодавством, бо у Верховній Раді не всі закони прийняті про місцеві бюджети, а це вже будуть дороги місцевого значення фінансуватися з місцевих бюджетів, а дороги державного значення магістральні, це 1800 кілометрів, будуть фінансуватися з державного бюджету. Як буде розмежовано функції Укравтодора в смислі замовника і підрядчиків? Підрядчики, мабуть, будуть більшість вже приватні. В той же час є така державна структура, як облавтодор. На мою думку, її мали б зберегти як державну структуру, і таке бачення в них міністра, що на якийсь період вона буде збережена як державна структура. Як далі процес піде реорганізації і приватизації, поки що ніхто не знає. Це буде більш відомо так вже десь весною, і то, мабуть, що не зовсім точно. Для того, щоб була конкуренція, я вважаю, що на магістральних дорогах ДУ треба було б зберегти як державні структури, і тоді була б конкуренція по-настоящому між приватними і державними структурами. А якщо тільки приватні структури, це така, я не бачу в цьому конкуренції, в зв'язку з тим, що власники можуть сісти, домовитися і вирішити ці всі проблеми. В першу чергу слід сказати, що страйки спрацювали. Після страйку першого вже зателефонував міністр. Зателефонував міністр, я з ним розмовляв, і відбувся другий страйк. Міністр просив, щоб страйк другий відмінити, але я не можу відмінити, це рішення колективів наших, і рішення страйкового комітету, і конференції. Після другого страйку була призначена зустріч, я їздив до міністра на прийом. Досить таки зустріч була хороша, продуктивна, і в першу чергу це страйки спрацювали, що людям заробітна плата виплачена, в другу – міністр. Третю чергу – це ті підрядчики, які заблокували рахунок, це Шербу, Броварська Шербу 50, очолює Гавриленко, приватна структура, і в нас Луцька Автодор, Ольховий. Вони рахунки розблокували, самі трошки кошти отримали і таким чином розблокували рахунки. Звичайно, що і слід відмітити, що і Гунчик, голова облдержадміністрації, теж приклав зусиль для того, щоб люди отримали заробітну плату. Чому так довго мовчали працівники? Все ж таки борг був майже за півроку, але тільки через півроку почали робити страйки. Чи були якісь дії ще до того? Були дії дуже багато. Розглядали на конференціях, на зборах, писали звернення листи до президента, звернення лист, до Верховної Ради Гройсмана. Звернення було Кабінету міністрів персонально Яценюку, міністру інфраструктури, в Укравтодор, до голови облдержадміністрації, в той же час до служби автомобільних доріг у Волинській області. Служба автомобільних доріг у Волинській області нічого не вирішувала, да, і, можна так сказати, і вони не особливо впиралися, щоб ці рахунки розблокувати. Листи всі, від всіх приходили, але листи всі були однозначні в такому випадку, що ми стараємося, ми щось робимо, щось буде зроблено, але от пройшло півроку і нічого не було не зроблено, поки не запрацювали страйки. Страйки відчутно свою місію виконали. Тоді включився міністр, тоді включилася і облдержадміністрація, і тоді знайшли порозуміння з тими підрядчиками, як їх задовольнити, тому що їхні борги були із 2012 року. Тобто вони готували дороги Київ-Варшава до Євро-12. І з тих пір їм не платили нічого. То вони праві теж. Вони заблокували рахунки, чекали. І таким чином та брехня їх вимусила, щоб вони заблокували рахунки. Вони заблокували рахунки, і тут потягнувся ланцюжок. І облавтодор Волинський перестав отримувати кошти. З кожним роком падають об'єми робіт.
Держзамовлення стає. І по Волині вже більше створено було приватних підрядчиків. Вони є і теж мають право на життя. І таким чином державні структури вже відчутно падали об'єми робіт. Відчутно падали об'єми робіт. І звичайно, що не зовсім держава була зацікавлена в тому, щоб облавтодор як державна структура функціонував. Так уже крізь пальці на це все дивилися, і от на даний момент воно так показує, що ця структура, як ДП «Волинський облавтодор», тобто дочинне підприємство, воно розвалиться рано чи пізно. Може ще бути півроку, рік в якійсь мірі, але воно як державна структура десь пропаде. На вашу думку, кому це вигідно? Ну, голова облдержадміністрації Гунчик Володимир Петрович бачить таке рішення, щоб, оскільки в облавтодорі є великі борги, він хоче створити 3 комунальних господарства на ті дороги, які залишаться у місцевому самоврядуванні, для того, щоб їх обслуговувати, ремонтувати, бо місцевий бюджет поповниться, а облавтодор, майже ніхто його не бачить в перспективі. Але я не думаю, що без облавтодора, без готових виробничих баз, без людських ресурсів, а також і без рухомого і нерухомого майна, воно все є, обійдеться держава. З точки зору держави це неправильний підхід. Різко скоротилися об'єми доріг, об'єми робіт, різко скоротилося фінансування. З кожним роком фінансування менше. В порівнянні з 12-м роком, це 15-й рік і 14-й рік майже в два рази. Тобто в нас в два рази почали менше ремонтувати? Менше ремонтувати доріг, будувати, ремонтувати. Менше коштів виділяється на дороги, а звичайно, десь четверта частина на сьогоднішній день по Волині коштів, які необхідно було б на утримання доріг. Щоб сказати, що менше облавтодор виграє тендерів, виграє менше із-за того, що розвилися вже приватні структури. І вже облавтодор не може всі тендерації виграти. І таким чином ще їх менше, менше об'ємів робіт. І по Волинській області особливо розвинулася приватна структура дорожня. Десь приблизно 8 підрядчиків є. Це досить трудно виживати в таких умовах облавтодори. Да. Це не просто назва державна структура, це і є люди, і фахівці. Все життя пропрацювали, знають роботу і не відмовляються від роботи. І люди хочуть працювати. І зимою працюють і вночі на механізмах. Ніякого поповнення рухомого складу немає. Навіть на тих старих механізмах люди згідні працювати.